Ничего, нектарик не взял. На улице. Константина. Блять, я думал, это кто-то уже тут говорит. Ну, вот, пацан. Зараз якийсь такий камінець зверху летить, хтось кидає. Ого, нічого собі, прикольно. Давайте поправимо правий букет. Давай. А якщо буде петля між, ми будемо все-таки кругляти чи? Насправді стає трохи сніговим. Я вбився в потолок, сука. Хорошо шлем ношу, пиздец.